сьогодні за 2019 рік роботи звітує керівниця управління культури Чернівецької міської ради. Про результати роботи управління та про розвиток культури у Чернівцях говоримо у програмі «Тема дня». Мої вітання телеглядачам. У студії для вас працює журналістка Марія Мороз та сурдоперекладачка Людмила Дубровіна. Гостею сьогоднішнього ефіру у нас є Юлія Савтенко, начальниця управління культури Чернівецької міської ради. Доброго вечора. Я нагадую нашим телеглядачам, що трансляція цієї програми є на нашому ютуб-каналі «Суспільне Буковина». Там ви можете залишати свої коментарі та запитання. Пані Юліє, перше питання до вас. От на основі там роботи у 2019 році, чи можна сказати, що рівень культури у Чернівцях змінився в кращу сторону? Ви знаєте, вочевидь, ви мене дуже вчасно запросили на гостини на Суспільне, того, що саме сьогодні відбувся річний звіт управління культури і закладів культури за 2019 рік. І він тривав трішки більше години. І враховуючи, переглядаючи фотофіксацію, відео, світлини, ми ніби з працівниками пережили минулий рік. І я дуже залишилася вдоволеною, тому що розумію, що він пройшов не дарма. А якщо коротко відповісти на ваші запитання, то враховуючи, скільки в нас гран-прі тільки минулого року отримали вихованці мистецьких шкіл, скільки в нас премій першого ґатунку отримали театрали, скільки в нас за режисерську роботу привезли з конкурсів так само першість. Я можу сказати, що культура розвивається, культура гонорово тримає свою планку. Саме головне, попри, дуже не люблю говорити про фінансовий аспект, але саме головне – не зупинятися на досягнутому, а розвиватися і надалі шукати абсолютно нові шляхи і залучення альтернативних грошей. Ну, окрім того, ми сьогодні до ефіру записали ще додаткові коментарі людей, які дотичні до культурного життя міста. Я пропоную вам послухати перший коментар. Культура фінансується по принципу залишку, і це є найбільша проблема. Так? Якщо говорити вже про операційний менеджмент, який ми маємо на сьогодні, то, на мою думку, управління культури має бути повністю переформатований якимось чином, так, то має бути проведений якийсь HR-аудит, фінансовий аудит, тобто як ресурси витрачаються, яким чином побудований апарат і управління, і виконання. Інша річ, яка, на мою думку, так само є не менш важливою, це стратегія культури. Тому що плани, які залишилися нам, це планова система, яка нам залишилася від Радянського Союзу, ще коли ми робимо там рік або два роки, а потім дивимося і подаємо звіти, то вона не дуже є ефективною. Тому для того, щоб працювати по якомусь вектору, а не робити броунівський рух, то варто все-таки зробити довгострокову стратегію, там років на 10. Ті культурні заходи, які ми маємо, їх відвідує тільки обмежена кількість людей, і, на жаль, поки що цей пул не сильно розширюється. Недостатньо пророблена комунікація. Ми не бачимо в інстаграмі прийняття культури, ми не бачимо їх там в якихось нових, типу там тіктоків, наприклад, або щось такого плану. Тобто цього немає, хоча якраз саме це управління мало би освоювати якраз ці горизонти комунікації. Пані Юлія, коли проводився аудит управління в останній і взагалі чи проводився? Ну, по-перше, я хочу сказати про те, що в апараті управління культури налічується набагато немало, всього 5 осіб. А по-друге, в нас немає програми на 10 років, але так чи інакше ми працюємо не за такою схемою, а в нас розроблена програма на 3 роки з 2018 по 2020 рік, в рамках якої ми працюємо. І хочу сказати, що якби ті пункти, які прописані в тій програмі, були профінансовані, то вочевидь, чернівчани і гості міста змогли б побачити набагато більше і локацій, і заходів, і перформансів, ніж вони бачать на сьогоднішній день. Скільки не профінансовано було? Ну, я можу сказати, що, наприклад, на 2020 рік на заходах нам врізали 800 тисяч гривень. Я хочу сказати, що управління і спорт, ми пасемо задніх в шкалі, якщо говорити про бюджет. Це перше. Друге. Щодо комунікації.
Дуже слушно зауважив Андрій з приводу комунікації, але, напевно, він недостатньо поінформований, тому що у нас багато закладів культури мають свою сторінку в Інстаграмі, є дуже такими прогресивними, вони не тільки її наповнюють, скажімо так, сталими постами, але це щоденні сторіси про заходи, про те, що відбувається. І мені здається, що все-таки краще, щоб автономно заклади культури вели свою сторінку в Інстаграм, показуючи чернівчанам, що вони роблять, які заходи відбуваються, ніж наскільки доречним є Інстаграм саме управління культури, саме апарату. Тому що ми не можемо, у нас 5 людей, ми не можемо бути одночасно на всіх локаціях. Тому, звичайно, це для мене пріоритет, ми є дуже активними у ФБ, апарат, ну, мається на увазі, ми ведемо у ФБ сторінку, ми завжди анонсуємо про ті заходи, які відбуваються, завжди запрошуємо, завжди перепощуємо. Тобто я завжди, у нас щовівторка апаратна нарада, я своїм керівникам завжди говорю, що інформаційна кампанія – це запорука того, що про вас, якщо побачать, подивляться, прочитають, то це однозначно в перспективі дасть більше людей, які відвідують ваші заходи. Чи розглядали ви варіант того, щоб вести комунікацію не тільки у Фейсбук, наприклад? Ну, я ж вам говорю, що в нас багато закладів культури. Ну, я зараз запитую саме про управління, щоб централізовано спілкуватися з аудиторією, там, не окрім Фейсбуку. Чи Фейсбук зараз є пріоритетним, і ви вважаєте, що він дає, ну, в принципі, ефективну комунікацію? Він дає абсолютно продуктивну комунікацію, але я вважаю, що на цьому зупинятись не треба. Мало того, в мене вже в апараті призначена людина, яка буде відповідати за сторінку в Інстаграмі, тому що я вважаю, враховуючи опитування минулого року, то чернівці посіли чи не другу, чи третю сходинку, там 73% все-таки більше надають перевагу Інстаграм, ніж Фейсбуку. Тому, звичайно, не можу стояти цього осторонь. І працюємо в цьому плані, хочемо налагодити абсолютно. Для цього мені потрібно, щоб всі заклади культури завели власні сторінки. Поки що цього немає. Якщо цей результат буде досягнутий, то, звичайно, ми зробимо централізовану нашу сторінку в Інстаграмі, щоб вона була доступна і щоб могли її переглядати багато чернівчан, не тільки. У мене ще буде уточнення щодо довгострокової стратегії розвитку культури. Олексій Каспрук у програмі «Суть речей» сказав, що чернівці прагнуть стати культурною столицею Європи. Чи можливо це зробити без цільової стратегії та конкретних заходів от саме в місті? І чи можна без оцього подати заявку, саме щоб чернівці таки хоча б змагалося за цей статус? Щоб чернівці змагалися за цей статус, перш за все, треба дати відповідь на запитання, чи потрібна культура чернівцям. Чому я так агресивно говорю? Того, що начебто культура потрібна, але гроші на культуру виділяти не потрібно. І, звичайно, цей залишковий принцип, який для мене є дуже ненависним, стереотипним, я його ніяк не можу здолати і ніяк не можу конкурувати з медициною, з освітою, з департаментами нашими, тому що у всіх є свої пріоритети і всі і свої аргументи. Звичайно, нам потрібен стратегічний план, але перш за все потрібна воля і політична, і, напевно, якщо фінансування буде принаймні достатнім, то тоді можна говорити про багато речей. Ну, знаєте, не можна робити заходи європейського ґатунку, витрачаючи на це 100 гривень. Ну, це грубо кажучи, але виходить приблизно так. Тобто, нам потрібно зрозуміти, якщо нам культура потрібна, то давайте ставити культуру в пріоритет і не залишати її там десь збоку чи позаду. Якщо ці моменти будуть враховані, то враховуючи потенціал культурний в Чернівцях, враховуючи, які в нас дуже потужні музичні школи, які в нас нагороди привозять з різних куточків України і не тільки, враховуючи участь у міжнародних фестивалях, як нас зустрічають, враховуючи наші традиції, наші звичаї, враховуючи, що аматори сидять на копійках, враховуючи ще багато моментів, я люблю жартувати, що попри все, культура гола, боса, але гонорова і у вінку. То я би хотіла, щоб вона була у вінку, але крім того мала тайстру, горбатку і вишиванку.
Щодо фінансування, чи є у Чернівцях заходи і ініціативи, які фінансуються через інвестиції, не за державні кошти, і чи якось управління працює над тим, щоб саме залучати от таке фінансування? Ну, наприклад, враховуючи всю ситуацію і політичну, і комунальну, і економічну, то я завжди своїм колегам говорю, що щоб культура була гоноровою, тут однозначно ви маєте зробити так, щоб залучити альтернативні кошти. Наразі я можу тільки похизуватися, що у 2018-му ми виграли грант, він, звичайно, невеличкий. Спершу сума була 380 тисяч гривень через Український культурний фонд. Відтак, ми комунальна установа, це трошечки обмежує наші права. Нам профінансували понад 200 тисяч гривень, але ми змогли впровадити вдало в життя цей проєкт. Це бібліотека Петера Деманта в інтернеті. І я дуже сподіваюся, що це не останній наш проєкт. І, звичайно, єдині альтернативні кошти, які до нас підходять, це, слава Богу, є бюджет ініціатив. Минулого року ми виграли мільйонний проєкт, один з великих, і культурно-мистецький центр «Садгра» отримав нову сцену. І плюс ми виграли ще три маленьких проєкти. Це музична школа номер 1 і художні школи. Вони теж трішечки покращили свою матеріально-технічну базу. Тому, звичайно, цього недостатньо, тому що хочеться, щоб інвестори були зацікавлені в тому, щоб вкладати гроші в культуру, щоб це було безпрограшно. Над цим треба працювати, мати не тільки бажання, але й підтримку керівництва. У нас є також другий коментар, який ми попередньо записали, і пропоную його переглянути. Минулого року ми зробили джазовий фестиваль сучасного експериментального джазу. Це була чисто приватна ініціатива. Створюється враження, що на офіційному рівні відтворюється одне і те саме з року в рік. Подивишся, які фестивалі, там ті самі сири, ті самі якісь там наливки, яєшні. Ну, хотілося б, щоб було більше сучасної культури, прогресивної, щоб це ж впливає на молодь, дитини. От вона може піти в художню школу, де інде поступити в якесь інше училище, але що вона буде робити потім, які в неї тут перспективи, яка підтримка. Вона, скоріше за все, якщо вона хоче серйозно цим займатися, вона поїде кудись там до Києва, до Львова. Сюди мало хто повертається. Хтось з них повинен проявити ініціативу, щоб зробити реформи, щоб створити можливість, щоб наняти фахових культурних менеджерів. Такі у нас є молоді люди в Чернівцях, які хочуть цим займатися. Але вони не займають офіційні позиції. По-перше, я хочу сказати, що сири, яєшня і наливки – це однозначно не компетенція управління культури. Ми до цього не маємо абсолютно ніякого відношення. А по-друге, мені дуже дивно, тому що Тараса, коли я зустрічаю на вулицях міста, то ми завжди комунікуємо, я завжди запрошую його на гостини до себе в управління, щоб, якщо є якісь пропозиції, обов'язково завжди підемо на контакт, тому що коли я прийшла на цю посаду, а для мене домінантним було те, щоб налагодити такий своєрідний місток між чиновниками, це слово має, на жаль, поки що негативне таке забарвлення, і громадськістю, яка дотична до культури. То я хочу похизуватися одним дуже класним, на мій погляд, заходом, який відбувся минулого року вперше. Крім того, це була співпраця якраз з громадською організацією «Дзестра», і ми провели на локації «Маяк на проту», на мою думку, гарний захід до Дня молоді. І хочу сказати, що от якраз це та ситуація, коли ми свої зусилля об'єднали, громадська організація, яка вміє і хоче, показала концепцію, ми десь її підтримали, десь внесли свої корективи, і зрештою ми організували дуже класний захід на маяку на проті. Шкода, що я не взяла флешку, щоб показати світлини, але було дуже демократично, лунала і симфонічна музика, було багато молоді, локація виправдана і співпраця така
видалася успішною. Тому я не можу сказати, що нічого нового не проводиться. Тому що розкажіть про якраз сучасні заходи, які були в 2019 році. Я розказала, в 2019-му ми вперше з громадською організацією «Дзестра» провели такий захід до Дня молоді. Причому, щоб його провести, це треба дуже сильно видерти ті кошти і сказати, що саме День молоді, чому культура, ну а хто інший, чому не ми. Тобто, розумієте, є дуже багато моментів, які теж обмежують твої права. Тому що якщо тобі на головні заходи не додають 800 тисяч гривень, то скажіть мені, будь ласка, а де мені брати кошти на нові заходи? Я дуже прошу, дуже хочу, щоб мене почули люди, які вміють, хочуть і знають. Будь ласка, приходьте. Будемо сідати за стіл переговорів, а я зроблю всі можливості, щоб переконати фінансове управління, міського голову і депутатський корпус, що культурні заходи в Чернівцях, вони мають мати місце, тому що від цього залежить, наскільки культурними будуть наші діти, щоб вони не виїжджали в інші міста. Тому що, якщо забрати заходи, забрати гроші від культури, скажіть, будь ласка, що буде через 10 років? Ні. Треба давати культурі гроші, треба, щоб культура була в пріоритеті, і треба об'єднувати власні зусилля, тоді буде виходити класний фірмовий культурний продукт. У мене якраз в контексті ваших оцих слів є запитання, що робить управління культури, щоб люди якраз з цим культурним потенціалом залишались тут, а не переїздили в інші міста, де, можливо, цей культурний потенціал є більшим, чим у Чернівцях. Ну, ви знаєте, робимо все, що тільки можна і що тільки залежить від нас. А даємо бюджетні запити на багато заходів, а прописуємо програму, робимо громадські слухання, робимо опитування УФБ, хочемо знати попит і запити, і бажання наших чернівчан. Ви знаєте, у мене, наприклад, троє дітей. Я дуже хочу, щоб вони могли сказати своїм друзям, приїжджайте до нас, Чернівці, в нас круто. Тому що у нас відбувається і той захід, і той захід, і можна релаксанути, відпочити. Я хочу сказати, у нас вернісаж, слава Богу, вже другий рік поспіль має дві локації, ну дві виставкові залі. Одна на Франка, друга на Кобилянській. То я хочу сказати, що це не просто виставкова зала. Там проводяться і перформанси, там проводяться абсолютно такі заходи, які збирають повні зали, приїжджають до нас із Києва, із Львова. Просто треба, напевне, інформаційно стежити за тими анонсами, які відбуваються. Тому що виставляються на сайті Чернівецької міської ради, виставляються на сторінку ФБ, робляться афіші. Хоча я переконана, що афіші, воно вже трошечки вчорашній день. Я, наприклад, акцент все-таки ставлю трошечки на інші інформаційні моменти. Тому не можна сказати, що нічого відбувається нового. Навпаки, враховуючи, в якому тонусі фінансово тримають культуру загалом, то хочу сказати, що, напевне, в культурі працюють дуже достойні, професійні люди, які своїм креативом, своїм талантом перемагають злидні і доводять, що вміють, можуть, хочуть і роблять. На вашу думку, що має бути таким пріоритетним для управління культури, щоб люди з культурним потенціалом якраз не виїжджали? Що має бути пріоритетом, щоб вони тут залишалися? Чи це заходи, чи це ініціативи, чи це, можливо, якісь інші можливості? У нас в другій музичній школі навчався Костянтин Лук'янюк. Скрипаль від Бога, я не знаю, чи ви чули про нього, він виступав минулого року як гість на Дні міста. Так от ми з ним спілкувалися і вирішили, що в Чернівцях нам треба створити дуже такий крутий фестиваль, який би, такий брендований. Франківськ такий має, Тернопіль такий має, в Чернівцях такого немає. І от ми з ним домовилися, але поки що він знаходиться за межами України. Коли він буде в Україні, я б дуже хотіла, і ми це зробимо, провести таку зустріч, залучити всіх небайдужих, вислухати ідеї. І тоді залучати не тільки людей, які вміють, хочуть і можуть, а й тих, хто має гроші і хто готовий нам допомагати робити це на дуже достойному рівні. Тому що чернівці заслуговують на те, щоб мати свій, наприклад, Чернівці-фест. У нас є третій матеріал, який ми попередньо підготували, пропоную переглянути. Мене звуть Едвард Анджей. Я музикант та композитор. І маю таке запитання. Яке фінансування було виділено, чи взагалі воно було виділено, на підтримку музикантів в 2020 році?
І чи взагалі передбачається якась підтримка музикантів? Чи писала ви гранти у 2019 році щодо фінансування саме музики на Буковині? От і дайте відповідь на питання, які от вже були озвучені. Ну, це таке питання дуже загальне. Якщо музиканти – це які? Музиканти, які вже є абсолютно вільними, які закінчили музичні школи, чи це стосується тих музикантів, які ще навчаються в музичних школах? Якщо про музичні школи, то я можу сказати, що там виділяється достатньо солідна сума, і діти забезпечені всім необхідним, і минулого року дуже багато було придбано музичного обладнання різними школами, у нас є їх 4. А з приводу підтримки музикантів загалом, в нас такого, на жаль, немає. Знову ж таки, ми повертаємося до того питання про брак фінансування, тому що згідно нашої програми там передбачено, наприклад, створення концертно-фестивальної агенції, де би ми могли би збільшити наш апарат на 2 штатні одиниці. І якби це питання було закрито, то, можливо, би з'явилися якісь нові програми, нові запити. Але, знову ж таки, я не хочу повторюватися, просто все зводиться до того, що якщо ти пишеш бюджетні запити на заходи, такі, які є загальноміськими, традиційними, або, наприклад, я вважаю, прориву минулого року ми запустили і зреалізували наше мурал Івана Миколайчука. Наприклад, у 2020 році ми мали писати мурал Володимира Івасюка, і вже десь попередньо я почала комунікувати з родиною Івасюків, питатися їхні бачення, комунікувати з ними. То цього року нам на мурал, а це небагато, немало, приблизно 130-150 тисяч гривень, цих грошей не виділили. Звичайно, мене це не влаштовує. Я вигризу ці гроші, тому що мурал Володимира Івасюку має бути, і це передбачено нашою програмою. І тому, напевно, якби задовільнялися фінансові запити на ті речі, які прописані в програмі, то, вочевидь, якби цей музикант звернувся в управління культури і сказав, що, ви знаєте, от у мене є такі пропозиції, в мене є таке бажання, чим можете допомогти. У нас, наприклад, є фестиваль «Меридіан Черновіс», у нас є фестиваль «Ластівка Денс». Вони ж є авторами, але вони звертаються до нас, і ми пишемо бюджетні запити, і таким чином ці два фестивалі фінансуються з міського бюджету, частково чи не частково, звичайно, там ще інші є фінансування. Тому я дуже прошу, ну, тих людей, яких є бачення, є якісь пропозиції, ну, не кажіть, що культура чи погана, чи хороша, чи робить нічого, чи нічого не робить. Прийдіть, поговоріть, а потім переконайтеся, зможемо разом чи не зможемо, виграємо чи програємо. Тільки так, тільки приходити, говорити, тим паче я абсолютно відкрита, в мене немає прийомних днів, неприйомних днів, я з 9 до 6 на роботі, тому ласкаво прошу. От, і пані Юлії, на завершення в мене буде питання. Якщо ми, ну, не беремо до уваги державне фінансування, ви кажете, що воно обмежене. Що робить управління і що може робити управління, щоб залучити більше коштів інвесторів, не тільки, наприклад, з України, а й за кордону? Я хочу ще раз наголосити, що на відміну від освіти і медицини, яка є, ну, вона має субвенцію з профільних міністерств, культура не має нічого. Що ми робимо? Ну, по-перше, я завжди говорю своїм керівникам, щоб вони вірили в себе, щоб вони дивилися, що робиться в Україні, в світі, щоб вони не боялися брати за будь-які ідеї, втілювати в життя, шукати спонсорів. Ну і однозначно робимо все, щоб десь вміти виходити з власної мушлі і робити неможливе. Звичайно, такі речі треба робити в комплексі ще з іншими департаментами, з міським головою. Тоді це буде потужно, тоді це буде підтримка. Ну і звичайно, треба людей, які працюють в культурі, постійно їм навчатися, знайомитися з новітніми технологіями і розуміти, що час на місці не стоїть. І оцю радянщину, я дуже не люблю це слово, але я дуже хочу, щоб про неї всі забули і дивилися вперед, і вміли помічати дійсно нові речі, і більше ходили на ті заходи, які відбуваються в Чернівцях.
На цьому будемо завершувати наш ефір. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні ми говорили про розвиток культури у Чернівцях. Спікеркою сьогоднішнього ефіру була Юлія Савтенко, начальниця управління культури Чернівецької міської ради. У студії для вас працювала журналістка Марія Мороз та сурдоперекладачка Людмила Дубровіна. Дякую, що були з нами, та до зустрічі в ефірі.